Актуальні проблеми кожного окремого регіону пропонують вирішувати через взаємодію між громадянами, активістами та народними депутатами. У Тернополі презентували всеукраїнську громадянську ініціативу «Включайся», покликану залучити населення до вирішення нагальних проблем свого краю. Тернопіль – вже третє місто після Житомира та Івано-Франківська, куди депутати Верховної Ради приїжджають зі своєю ініціативною програмою. Скликають громадських активістів, разом визначають найактуальніші проблеми області та обіцяють сприяти у їх вирішенні. Наша ініціатива «Включайся» – це ініціатива по побудові спільноти людей, які не скиглять, які не нарікають, які розуміють, що від них багато чого залежить, і ми тут для того, щоб в синергії допомогти. Тобто ми готові включитися у вигляді написання депутатських запитів, у вигляді виїздів на конкретні об'єкти, у вигляді залучення інвестицій сюди, привезення представників міжнародних організацій, посольств, для того, щоб відкрити, зокрема, ваш регіон. І це може бути наш такий внесок, але дуже важливо прояв вашої ініціативи. Зараз ми з вами ініціюємо рух «Включайся», де на регіональному рівні разом з вами, це як платформа співпраці політиків і громадянського суспільства, зможемо розхитувати цю гнилу систему вже на місцях і змушувати ті закони працювати і напрацьовувати рішення, які реально можуть відчути люди. Вузьким колом громадські активісти обумовили, що найбільше проблем у нас із непрозорим розподілом земель та відсутністю діалогу влади і населення. Крім того, народні обранці нав'язали нам ще й ідею боротьби зі стихійними сміттєзвалищами. Сьогодні ми з Ганною були на морі сміття, де були чайки і багато дивних людей, які там щось сортували, мабуть, це от такий сміттєсортувальний завод у вас під містом. З такими туфлями ми сьогодні ходили в облраду, ходили сьогодні в департамент екології при ОДА, зустрічалися також з керівником області облдержадміністрації. І ви знаєте, я не відчув того, що проблема буде вирішуватися системно, комплексно, не лише під Тернополем, а фактично по всій області, і що є системне бачення, як це потрібно вирішувати. А вирішувати потрібно швидше за все зі столиці, де найбільше стихійних сміттєзвалищ. Проголосувати у парламенті за відповідні закони, що дають можливість паспортизувати ці території та переконати інвесторів, яких поки що лякає корупція, вкладати гроші у такі об'єкти. Або ж знайти кошти у бюджеті для сміттєпереробних заводів, про що усім давно відомо. Китайці і австрійці, чотири різні фірми, вони вже останні 7 років пробували зайти сюди своїми пропозиціями та інвестиціями, але є одна проблема – корупція. Вони не зайдуть сюди, не зроблять ніяких заводів, поки в країні буде корупція. І все. Як проблеми такої і нема. За сміттєзвалищами, критикою влади та земельними питаннями ніхто не помітив того, що видається першочерговим для кожного. Найнижчий рівень заробітних плат в області на фоні мізерних соціальних стандартів.